Вітаю, друзі, з вами Казаров. Геращенко повертається на державну службу. Ви знаєте, ми його вишвирюємо у двері, він до нас залазить у вікно. Ну, я не розумію кадрову політику Зеленського. Ну, що там, чим гірше, тим для вас краще? Ні, можливо, там для опозиції, яка хоче вас скинути, чим в країні гірше, тим для опозиції краще, бо в них росте рейтинг. Але я вас прошу, якщо ви не займетесь кадрами, то вони вас обнулять повністю. Ви станете нулями. Ну як так? Не виходить Зеленський, каже, треба звільняти Авакова. Потім залишає Авакова. Потім звільняє Авакова. За Аваковим йдуть геть його люди. Я розказую, кого треба прибрати, хто був за Аваковим, хто кришував проституцію, наркотрафік, хто це все кришував. Гральний бізнес ще за часів Порошенка. Всі ці схеми є. Все це всім відомо. І вони звільняють Авакова, Аваков іде. За ним іде Геращенко. Я просто все про нього розповідав у своїх блогах, хто він. І наскільки ця людина, ну я не хочу її ображати, бо вже і патріоти українські, і українські політики дали йому характеристику, що це, я скажу м'яко, непорядна людина. Вона йде геть. Призначають Монастирську. Дивимось, хто такий Монастирський, а це людина з кола Авакова. Бувший помічник депутата, коли Геращенко був депутатом. Депутати Геращенка. Призначають. Йде Геращенко геть. Ну, просто не можна йти геть, бо якщо йде міністр, йдуть всі зами. Але Геращенко не може без годівниці. І держава, державний бюджет для нього годівниця. І раз і він повертається. Куди? Тепер він радник міністра внутрішніх справ Монастирського. Ну, той був в нього помічником, тепер другий в першого радник. Знаєте, як такі свінгери. І я тепер запитую, не тільки я, а весь український народ запитує, а що це відбувається? Ну ви хотіли, там нам озвучували тезиси, нульова толерантність до корупції. Так ви що, повернули всіх корупціонерів? Пам'ятаєте нового міністра інфраструктури Кубракова? До нього Мустафа Найєм, якого всі викинули, всі партії, бо він токсичний, пішов радником. І через декілька місяців Найєм вже не радник, а замісник міністра інфраструктури. Так що ви таку саму комбінацію хочете провернути із Геращенко? Він звільняється, йде радником, а потім знову стане замом? Ви що там, з глузду з'їхали? Ну не голосували ми за Геращенко. Ми всі разом, всією спільнотою пішли на вибори в 2019 році, щоб замінити тих корупціонерів добре на нових. Добре, але вони не мають бути пов'язані з корупцією. Нічого не поміняли. Всі ті самі кадри рулять. Ті ж самі потоки йдуть вже в офіс президента. Їм все одно, так, йде потік, ну давайте пару людей ваших ми призначимо, а вони старі, та нічого страшного, давайте тільки більше відкат. Ну це що, позиція? І тепер Геращенко, він знову мітить на посаду. Та він нам розказував, та я така людина серйозна, може бути в будь-якому бізнесі, мені б мільйони доларів зарплатні платили. Ну то йди в бізнес собі, працюй в бізнесі. Раз тебе вигнали, другий раз вигнали, і повертається, бо таких нахаб, бо таких нездарні, ніякий бізнес не візьме. Ну, де в бізнесі, в приватному, зможе мільйони доларів красти Геращенко? Ні в якому не зможе, бо його виженуть, ще й в суд подадуть на нього. А тут державні кошти, знаєте, для таких як Геращенко, народний державний бюджет – це халявне корито. Можна з нього жерти. Та досить вже. А потім Зеленський дивується і слуги народу, чому в них рейтинг тане. Ну тому що приходять до влади ті, за кого не голосували. Звідки ви Гончарука взяли? Недоумка, який десь в підземному переході купив диплом, прийшов, прем'єр-міністр цілий не знав, що таке інфляція. Та що це таке робиться? Після нього і Зеленський казав гуру економіки, бо не прийшов гуру економіки, який не знав, що таке інфляція, ледь країну не вбив. Потім його звільнили, прийшов Шмигаля. Шмигаля ви звідки взяли? Це ще
теж гуру економіки. Ну, Зеленський заявляє одне, а потім робить зовсім інше. Ну, як ми могли Геращенко повернути? Ну, це нам розказав на Україні 24 Гончаренко. Вітаю вас, і одразу можу відреагувати і підтвердити, що, наскільки мені відомо, Антон Геращенко призначений радником міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Для чого, пане Олексію, є версії, чому повертаються старі, так мовити, кадри Авакова в міністерство? На ваш погляд. Слово «старі» у випадку до Антона Геращенка, напевно, не дуже підходить. Мій ровесник, що стосується чому, напевно, Монастирський вважає, що в цих людей є відповідний досвід. І, да і сам Монастирський, не забувайте, колись він працював помічником народного депутата Антона Геращенка. Тож тепер, я думаю, що не дивно, що він запрошує свого колишнього керівника. Та й не дивно, бо всі крали з одного корита, тепер до корита друзів своїх наближують. Мені сподобався пост Олександра Волкова про Геращенко. Міністр внутрішніх діл Монастирський назначив Антона Геращенка советником міністра внутрішніх діл. Ранее Монастирський був помощником народного депутата Антона Геращенка. Якщо вони не можуть друг без друга, може бути пора як-то оформити отношення. Тобто ви бачите, божевільний дім. Я коли читаю ці новини, мені здається, що українська спільнота вже нічому не дивується. Але деколи, знаєте, українська влада, вона по цинізму пробиває дно. Голосували ми всі разом за одне, отримали зовсім інше. Якийсь президент, какая разниця? Ну, я так розумію, какая разниця, хто на посаді міністра внутрішніх справ? Какая разниця, хто генпрокурор? У нас генпрокурор – це порожнє місце. Жодного карної справи не відправлено до суду. Люди добрі, що це відбувається? Ми на антикорупційні органи, на Нацполіцію, на Офіс Генпрокурора витрачаємо в рік наші гроші 6 мільярдів гривень. А який результат? Який коефіцієнт корисної дії? Нуль. В них нуль. Вони сидять там і приймають сумки з грошима. Там, о, карна справа. Ну, я зрозумів. Політик несе там сумку до Ситника в НАБУ. Потім несе до генпрокурора другу сумку, третю сумку несе в суд, четверту сумку в офіс президента, щоб його не щипали. Вся карна справа десь там оп, йде під стіл. І всі про неї забувають. Ну що там по, допустимо, тому ж хабарнику від «Слуги народу» Юрченка, сміттєва мафія. 200 тисяч доларів хабар, зафільмували все на камеру, розмови записані. Де справа? Нема справи. Юрченко потім у Львові під наркотою ледь не збив людей. ДТП. Де справа? Нема справи, на цій ж машині наступного дня їде в Київ. Шановні, ну якщо ми не будемо боротись з корупцією, якщо ми не викорінимо старі кадри тих корупціонерів, ну про який розвиток країни може бути мова? Про Нацполіцію. Так, звільнюють керівництво. Та це все керівництво замазано в корупції. По самі вуха. Ми їх тільки звільняємо, накрали. Та йдіть, та вас же триповерхи особняки, так вас же елітні іномарки, так вас же десятки мільйонів доларів на рахунку. Але ніяких карних справ. Бо система працює і вона рятує своїх. Бо якщо заговорить керівник поліції нашої, як вони гроші вимагали, як вони кришували бізнес, як вони кришували там нелегальні наливайки, там проституцію, наркотрафік, там все. Контрабанду на митниці вони там, пам'ятаєте, чубились з СБУ, хто очолить контрабанду. Ну там трохи далі дали одним, трохи іншим, але Нацполіція каже, ну ми на території митниці будемо ходити, щось перевіряти. Чому? Бо там потоки. Ну, якщо заговорить керівництво, то я так розумію, що там Єрмака треба притягати. Взагалі всіх тих, хто керував нашою країною. Якщо так копнути з 91-го року, хлопці, ну якщо ми боремось з корупцією, то ми боремось з корупцією. Ну якщо ми змінюємо кадри, то чому ми їх змінюємо? Тому що вони не справляються з обов'язками. Тому що на них є папочки. Якщо папочки то є, то пускайте їх в дію. Ну ви ж приходили на тих обіцянках. Ну я прихильником стаю того, щоб внести закон про карну відповідальність за невиконані обіцянки. Ну досить, ну приходить кожен політик, наобіцяє нам 3 короба, потім пробрехався, проворувався і пішов геть.
І всі про нього забувають. Ну так не може бути. Ну країна стоїть на місці вже майже 30 років. Ну якщо немає відповідальності, то і немає результату. А таких, як Геращенко, треба гнати геть після того, як вони відсидять. А з вами був Максим Казаров. І не забувайте, наше майбутнє у наших руках.